Доброго дня, з вами компанія Techfarming. Знаходимося в Житомирській області. Дообладнали агрегат Kuhn Kraus Gladiator з системою для внесення безводного м'яку. Ось у нас за монтагом бочка м'ячна через саморобний дишель. Кран, муфта розривна. Тоді в нас самий агрегат, агрегат навісний, стриптіловський. Ось так виглядають секції. Далі в нас йде на муфту розривну на самому агрегаті. Тоді система дозування з холодильником. З того боку розподільник знаходиться. І це все розходиться до робочого органа. Ось так виглядає трубка наша. Це заводські трубки під сухі добрива. Трубка у нас рішення заводське. Вона можна квадратами переставляти, регулювати глибину. Ой, м'як безводний вноситься ось нижче сухих добрив. Зараз управлятиме ця система комп'ютером. Шикало, ось він встановлений в кабіні. Зараз заправили сухі добрива. Аміак безводний. Будемо виїжджати в поле, пробувати запускати. Так, а ми запустили вже в роботу агрегат. Зараз він з цієї сторони буде під'їжджати сюди. Зніму, покажу, як він працює, як він виглядає в роботі. Як можете побачити, у нас тут технологія стриптіл. Тому що обробіток іде у нас смугами. Значить, сюди у нас внесений безводний аміак і сухе добриво. Так. Такий вигляд мають смуги. Зараз ще дочекаємось, коли приїде тут агрегат, і зніму його роботу.